Тут відразу розрізали одяг, відразу повністю виконували всі заходи і розподіляли по операційній. Значить, це підземна реанімаційна. Значить, прошу. Всі екіпажі займають повністю всі операційні і реанімаційні, і ми готові до масового прийому поранених. 10, 20, 100, 200, нам ніякої різниці немає. Ну, персонал повністю навчений сучасним протоколом. Так, точно. Все виконується. Повністю навчений, повністю натренований і по медицині, і по війні. Можна присісти? Так, будь ласка. Нічого не. Хлопці, я хотів би вас всіх запитати, чи є, на ваш погляд, якісь недоліки в організації лікування? Може, ліків не вистачає, може, обладнання не вистачає, може, лікарі щось роблять, на ваш погляд, не так? Чи... Ліків вистачає, їжа отлично. А по якості харчування, якщо? Отлично, смачно. Мій начальник госпіталю каже, що є трохи... Позитивно, да. Я бажаю якнайменше скорішого одужання хлопцям, щоб все вийшлося так, як ми би хотіли. Дякую. Щоб встав на ноги, розмовляв, відновився і все буде добре. Дякую. І також дякую вам за обов'язок, на відміну виконаний сином. Дякую. І низький уклін вам. Дякую, дякую. Обов'язок будь-якого командира піклуватися про своїх підлеглих. І це ж стосується тих побратимів, які отримали поранення або бойові травми і перебувають на лікуванні. Це дуже важливий аспект діяльності, тому що перше, це щире, по-друге, в яких умовах перебуває солдат, сержант чи офіцер. Відзначення бійців – це теж вагомий аспект, це мотивує військовослужбовця ще більше розкривати свої спроможності на полі бою. Я зробив висновки, що госпіталь, він нарощує свою лікувальну базу, отримує відповідно сучасне медичне обладнання. Препаратами медичними та ліками забезпечений, організація харчування на достойному рівні. Поспілкувавшись з військовослужбовцями, вони це підтвердили, тому що це є показником їхньої довіри до цього лікувального закладу. Що ви хотіли передати тим бойовим побратимам, які зараз виконують закон? Ну, продвигайся далі, далі і далі. Криміна, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Залишилося дійти додому. Саме така головна мрія. 30, з першого разу 30 кілометрів я не дійшов, з другого разу дійду. Ну, щоб вони трималися і до кінця вели бій, і не здавалися на все. І перемога буде за нами.